А зараз для мене велика честь зараз передати слово президенту України пану Володимиру Зеленському. Welcome. Вітаємо вас. Вітаємо, пане президенте. Welcome, Володимир Зеленський. Вітаю вас, пане Володимире Зеленському. Вам надається слово. Вітаємо вас у Лугану. Вітаємо вас у Швейцарії. Дуже дякую. Шановний пане президенте Касіс, шановна пані президентка фон дер Ляєн, шановний пане прем'єр-міністре Фіало, шановні учасники конференції, пані та панове, перш за все я хочу подякувати пану президенту Швейцарії і подякувати його команді та усім, хто брав участь в організації нашої конференції. Саме ця конференція та її рішення може стати першим великим кроком до історичної перемоги демократичного світу. Війна Росії проти України – це не просто намагання захопити нашу землю і знищити наші державні інституції, зламати нашу незалежність. Це набагато ширше. Світоглядне протистояння. Антидемократична і антиєвропейська система, яка побудована в Росії, намагається довести, що вона – нібито сильніше, ніж всі ми – і Україна, і Європа, і демократичний світ. Вона намагається довести, що Європа нібито слабка і нібито не здатна захищати свої цінності. Такий світоглядний мотив прослідковується в усіх діях російської держави. Як по відношенню до України, так і по відношенню до усіх вас. І всі створені Росією кризи – інфляційна, продовольча, енергетична, міграційна, контри якої вже є – це саме світоглядне, ідеологічне випробування. Але все ж найбільш жорстокий його прояв – це агресія Росії проти нашої держави, проти нас, перших, кого вона хоче повернути до своєї зони контролю в Європі. Погляньте, що робить Росія, руйнуючи Україну. Росія знищує простір усього, що має значення для нас і для будь-якого вільного людського життя. За 4 місяці повномасштабного вторгнення в Україні знищено 2102 освітні об'єкти. Це школи, це університети, це дитячі садочки. Коли російська армія застосовує артилерію проти дитячого садочка або скидає бомби на школу, вона ж руйнує не просто стіни і не просто будівлі. Це свідоме знищення освітнього простору. Простору, в якому відбувається соціалізація дітей, в якому люди навчаються бути людьми. Всі наші суспільства тільки оправилися після пандемії ковіду. Коли довгий час навчання було дистанційним, тільки-но все почало відновлюватись, тільки-но діти могли опинитись у звичному просторі спілкування, просторі друзів, навчання. Як прийшла Росія і своїми ударами, намагається сказати, що у нас взагалі не буде цього простору нашої освіти. Для чого Росії обстріли лікарень? Як взагалі вони можуть віддавати наказ на авіаційний удар по шпиталю або пологовому будинку? Це маніфестація Росії, що вона нібито здатна знищити саму можливість цивілізації для України, базову гуманність, яка є в кожній нормальній країні. Росія показує, що навіть лікувати, навіть народжувати дітей українці не зможуть. 799 об'єктів медичної інфраструктури знищено від 24 лютого і до кінця червня. В якій ще країні, в якій ще війні за такий короткий термін було знищено стільки медичних об'єктів? Це все свідома тактика Росії, не просто обстріли, а ставка саме в ідеологічному протистоянні. Держава-терорист сподівається, що такі руйнування стануть доказом нібито неспроможності демократичної системи і європейського вибору нашого народу дати людям
не те, що нормальне, а взагалі життя. Погляньте на системне знищення російською армією житлових кварталів наших міст і постійний ракетний терор. Для чого вони це роблять? Це ж не суто військова тактика. Кожна людина має простір свого дому. І це не тільки окрема квартира чи будиночок, це частина міста або сільської місцевості, де людина спілкується, людина працює, вона бачиться з друзями, кохає, виховує дітей, їздить до батьків. Саме для того російські окупанти розстрілюють з танків житлові будинки або накривають міські квартали артилерією. Саме для того вони направляють ракети на будинки, щоб знищити увесь цей простір життя, щоб вбити в людях відчуття дому. Понад 12 мільйонів українців вимушені були стати переселенцями через цю війну. А скільки ж з них все ж таки повернуться додому? Навіть якщо матимуть куди повернутися, саме там, де жили раніше. Після такої жорстокої війни і таких варварських російських ударів для багатьох людей буде дуже складно знову знайти це відчуття. Відчуття справжнього дому. Агресія Росії все ще продовжується, а вже близько 80 тисяч об'єктів зруйновано. Це десятки мільйонів квадратних метрів площі. І коли ми бачимо такі втрати, ми повинні бачити не просто зламані стіни і не просто розбиту цеглу, не просто випалені коридори чи кімнати, а мільйони. Мільйони людських доль, які ніколи не будуть такими, як вони були раніше. Ми повинні бачити мрії, яких більше немає. Кохання, яке стало неможливим. Ми повинні бачити дітей. Дітей, які ми могли би жити такими життям, як у кожного і у кожної з вас. Але тепер їхнє життя зруйновано. Багатьох українських дітей Росія позбавила не просто дому чи друзів, зробила сиротами, вбила їхніх братів, сестер. Прагнення Росії в тому, щоб зробити такі руїни і такі втрати нібито візією демократії і Європи. Цією агресією Росія хоче довести, що нібито їй підвладна не просто територія, а життя як таке, і що нібито вона може вирішувати за всіх, чи буде у них життя взагалі. Тому ця війна не просто наша, не просто локальна десь на сході Європи. Ні, це напад Росії на все, що є цінністю для нас з вами. Тому і відбудова України – це не локальний проєкт, не проєкт одного народу, а спільне завдання усього демократичного світу. Всіх країн, безумовно, всіх країн, які можуть сказати про себе «ми цивілізовані». Відбудувати Україну – це відновити принципи життя, відновити простір життя, відновити те, що робить людей людьми. Звичайно, це означає будівництво, масштабне будівництво. Звичайно, це означає велике фінансування і колосальні інвестиції. Звичайно, це означає абсолютно новий рівень безпеки по всій нашій країні, який і надалі жити поруч з Росією. Але це означає також і новий технологічний рівень. Це означає також можливість наших з вами країн, наших з вами компаній, наших з вами спеціалістів показати, чому свобода могутніше, ніж будь-яка тиранія. Ще навесні ми почали пропонувати нашим партнерам приєднатися до проєкту відбудови України. І вже тоді було очевидно, що це буде найбільший проєкт нашого часу. Економічний, технологічний, соціальний, головне – світоглядний. І я вдячний країнам, які сприйняли позитивно наші пропозиції взяти шефство над регіонами, містами або галузями, які постраждали від війни. Зокрема, вдячний Данії за готовність стати шефом
при відбудові нашого міста Миколаїв, вдячний Британії за інтерес до відбудови Київської області. І так само я запрошую всі країни цивілізованого світу, амбітні компанії та фахівців приєднатися до наших зусиль. Окрім всього іншого, це дозволить створити мільйони нових зв'язків в демократичному світі, в Європі, між нашими країнами. Кожне місто, кожна громада, кожна галузь, яка буде відбудована, матиме історичне свідчення про те, хто цьому допомагав. Лише уявіть, це не просто прапори країни-партнера на в'їзді у місто, а вплетеність у нову тканину життя в Україні, традиції і надбання усіх тих, хто працював над відновленням. І безперечно, я вдячний Європейській комісії за ініціативу створити спеціальну європейську платформу відбудови України. Однак всі ініціативи, плани, амбіції мають бути в єдиній системі, в якій не тільки потреби, але й відчуття українців будуть на першому місці. Тому Україна пропонує свій національний план відбудови, на фундаменті якого можна буде реалізувати кожну ініціативу, кожну ідею, а також повністю, раціонально і саме в українських інтересах використовувати кошти, які будуть спрямовуватись на відбудову. І серед ключових принципів я би відзначив такі. Максимальна безпека, максимальна технологічність, максимальне дотримання екологічних стандартів, максимальне застосування зелених технологій, максимальна реалізація принципів безбар'єрності, максимальна спрямованість на інтереси громад, максимальна прозорість при плануванні, використанні коштів, відбудові проєктів, а також максимальне укорінення проєкту відбудови в реальному економічному житті України, щоб реалізувати все це. І щоб результати відбудови працювали довгостроково. А отже, це створення робочих місць і нових виробництв в Україні, локалізація вашого бізнесу, ваших бізнес-процесів в Україні. Звичайно, йдеться не лише про відновлення матерії життя, але й про інституціональний розвиток. Наша держава стала кандидатом на вступ в Європейський Союз. Рух до набуття повноправного членства передбачає реформи. Але й відбудова України передбачає реформи. Ми маємо ще посилити наші інституції, ми маємо ще оновлювати стандарти життя. Наша мета в тому, щоб Україна стала не лише найбільш вільною країною в Європі і найбільш зручною для життя і бізнесу, але й щоб ми найшвидше з усіх, хто рухався в Європейський Союз, виконали політичну частину роботи. Ми можемо це зробити так само, як ми вже зробили найбільшу реформу для країн європейської спільноти. І це, я вважаю, найголовніша реформа, і ми її вже реалізували. Реформа міцності Європейського Союзу. Це фактично реформа ЄС. Європейський Союз по-справжньому об'єднаний, міцно об'єднаний тепер завдяки і нам, завдяки Україні. Завдяки цій нашій реформі ми актуалізували кожну з базових цінностей Європи. Так само і підтримка країнами НАТО нашої держави означає, що ми максимально об'єднали Альянс. Такої об'єднаності Альянсу не було десятки років. І відбудова України стане для нас усіх такою ж великою реформою, бо ми всі разом об'єднуємо демократичний світ настільки, що кожен побачив, світогляд вільних людей завжди перемагає. Світ побачить, що ніхто і ніколи не зможе досягнути війною своїх цілей. Але зараз я хочу зробити також один дуже важливий, а саме локальний наголос. Нам потрібно діяти вже у цей час. Значну територію України ми вже звільнили. Це понад 1000 населених пунктів. Для значної території зберігаються виклики, а вже ж економічні, енергетичні, соціальні.
відновити шкільне навчання, забезпечити медицину для людей, дати переселенцям житло, гарантувати українцям роботу, захистити енергетику – це все важливо зараз. Саме зараз. Особливо напередодні зими. Тому Україна представлятиме два рівні дій – стратегічні. Це означає відновлення всієї країни, а також тактичний. Нам потрібна ця допомога тактична. Це означає необхідність вже зараз швидко відновлювати все те, що можна відновити. Пані та панове, поки зберігаються руїни, зберігається і війна. Поки агресор може сподіватися, що саму основу життя він знищить, довготривалого миру не буде. Ось чому відбудова України буде найбільшим внеском у підтримання глобального миру з усіх, які тільки можливі. Ми можемо довести, що демократичний світ сильніший, Європа могутніша, що наші цінності неможливо зруйнувати, і ми це обов'язково зробимо. Я дуже дякую вам за увагу. Я запрошую вас усіх в нашу прекрасну державу, найкращу у світі, в Україну, щоб працювати разом, разом з нами. На самому початку виступу шановний пане президент Кася сказав, що він бачить тут велику делегацію, доволі велику, мені здається, пане президенте сказав. Я також, пане президенте, був здивований, що делегація дійсно доволі велика. І я хотів би чесно запросити деяких людей, яких я побачив через екран. Я їх не бачив всі ці місяці війни. Я дуже хотів би їх також запросити в Україну. Бо у нас відбудова в Україні. Відбудова нашої держави. Я просто хотів їм нагадати. Мені здається, це дуже важливо. Бо війна в Україні. Там, де ці люди працюють. Мені здається, я так дуже тоненько нагадав їм. Я ще раз вам вдячен. Слава Україні!